До нас звернулася одна авіакомпанія, і завтра на виконкомі ми будемо приймати рішення. Вони звернулися з проханням надати їм відповідні знижки. Якщо знижки будуть надані на обслуговування, то з серпня місяця вони готові робити рейси Чернівці-Анталія. Тобто є офіційний запит, ми його зараз опрацьовуємо. Якщо завтра приймемо таке рішення, то вони, скажімо так, заявку в Державіаслужбу на виконання рейсу Чернівці-Анталія вони подали.